Привіт усім! Сьогодні я розкажу про мій рідний край. Закарпаття є одним з найкрасивіших куточків України. Тут є багато гір, гірських річок, озер, багато історичних та культурних пам'яток. Сьогодні я пішов до парку і зібрав для вас невеличкий букет. Але сьогодні вечором вирішив роздивитися його під мікроскопом разом з вами. Давайте ж розпочнімо нашу зустріч і вгадайте, що позад мене. Так, там є шипи. І більшість дітей не дуже люблять ці рослини. Я думаю, ви здогадались. Це крапива під мікроскопом. Ви можете мене запитати, куди ж поділося ще одне приближення? Сьогодні я хотів представити вам комах в їх середовищі існування. І тому мені прийшлося позбутися одної з камер. Тож, почнімо. Також у мене є м'ята. Давайте розглянемо її. Ось, налив столом. Цей, так, правильний бік. Ви можете помітити мікроскопічні ворсинки. І ось будова м'яти, в принципі, її видно. Так. Досить чітко. Ось ці ворсинки. Досить гарна картинка. Також у мене є пелюсток золототисячника. І він виглядає дуже гарно. Чи так це під приближенням? Так, потрібно в інший бік. Людське око бачить цей пелюсток рожевим. Але насправді, ось, він складається з мільйонів мікроскопічних волокон. Так. У мене також є експонат папороті. Давайте роздивимось, як виглядить ця рослина під приближенням. Так. Ось ще трошки. І... Ого, досить гарно. Також можна помітити мікроскопічні волокна. І можна прийти до такого висновку, що всі рослини складаються з таких волокон. Мене це дуже захоплює, бо так само, як і ви, я вперше бачу рослини під мікроскопом, такі як папороть, м'ята, крапива. Так, добре, також я хочу показати вам жуків, через яких мені прийшлося позбутися камери великого приближення. Ось бачите, тут лазить божа голівка. Досить приємне дійство тут робиться. Так. О, бачите, довгоносик і жука. Вона впала. Так, напевно, треба перейти до інших жуків. Я сподіваюся, вам цікаво. Так. Ого, а тут у нас є жуки-солдатики. Їх тут видно аж 3 штучки. Також видно ягідку. Цікаво. Ні, 4 штучки. З краю знизу також є одна. Так, давайте розглянемо ще один. Третій зразок. І тут у нас бджола. Бачите, вона сидить на кришці верхній. Тому видно тільки черевце та лапки. Але все одно, це ж бджола. Повернімось до жуків. Так.
Ось вони тут біля ягідки вже зібрались всі четверо. Що ж, приємно дивитись на таке. Напевно, вони про щось спілкуються, дуже важливо там. Ось, напевно, зупинюсь на цих жуках, бо, точніше, це клопи. Це клопи-солдатики. Щоб вас не заплутати, я уточню. Так, давайте зараз змінимо столи, бо я хочу вам продемонструвати різні рослини. Не під скальцем, не в розрізі, а вже як вони існують в природі. Так, давайте глянемо. Думаю, це буде дуже цікаво. Так. Витягаємо столи. Добре. Так ось. Відкладемо столи. І ви вже знаєте цей стіл з минулого хальоуца. Так, давайте його зламаємо. Він досить великий. Добре, потрібно спочатку люстерики зробити. Установимо стіл. Ось так краще. І вимкнемо підсвітку. Добре. Тепер потрібно установити листочки. Так, ось ця квіточка напівскрита. Думаю, цікаво буде подивитись ось цей пакуночок, з якого вона відкривається. Так. Тут ми бачимо дуже багато рослин, ворсинок. Ось. Ого. Дивіться. Дійсно дуже гарно виглядає. Це кожура. І ще раз покажу вам ворсинки. Так, це вони. Дійсно захоплююче. Клас. Це покрив. Тут нема ворсинок. Є. Це підкове. Тут. Так, клас, дійсно, досить гарно виглядить. Тобто, мені здається, що вже здається, що будь-яка річ, якщо її покласти під мікроскоп, виглядить просто дійсно дуже круто. Телефон, хто знав, що в телефоні такі гарні пікселі? Я, наприклад, не знав. І тут, здається, прості рослини, все те, що ми бачимо кожен день. Ось потрапив я на лінію ворсинок. Ось. Ось ворсинка здалека. І можна так нібито опускаємось. Ось. Як космонавти на землю, коли летять. Ось. Так. Ну що ж, я думаю, це круто. Добре, давайте. Давайте настроїмо. Так було, щоб на, щоб останній кадр запам'ятався нам. Ось. Шкірка цієї рослини. Я фіналіст всесвітнього конкурсу Google Science Prize 2014. Це голосування на цьому сайті за приз глядацьких симпатій. Будь ласка, голосуйте за мене. О, кожен голос – маленький, але дуже важливий крок до перемоги. До побачення!